Другі після Києва. На Дніпропетровщині від коронавірусу вже вакцинувалися понад 23 тисячі мешканців. Це найбільше серед регіонів. Більше зробили лише у столиці. А от загалом в Україні від початку вакцинації проти ковіду імунізували понад 300 тисяч українців. Насамперед щепили медиків, які лікують ковідних пацієнтів. Тепер на черзі фармацевти, соцпрацівники, люди плюс 80 та військовослужбовці. Як вакцинують у Слобожанській громаді – бачила наша Галина Гусак. Соцпрацівниця Ірина Шерстюк говорить, щодня спілкується з десятками дорослих і дітей. Відтак записалася на вакцинацію, аби не наражати на небезпеку ні себе, ні своїх підопічних. Тож нині отримала щеплення від коронавірусу. Півгодини посидить у кабінеті і якщо все буде добре, піде додому. Не болюче. Наприклад, сама легка прививка, яку якусь отримала, чесно. Не тому, щоб люди не боялися, а говори, як є. Аліна Косьянова від коли почалася вакцинація від коронавірусу, імунізувала 150 людей. Коли по 20-30 щодня. Працювати з вакциною її вчили, має відповідний сертифікат. Але, зізнається, нічого такого незвичайного робити не доводиться. Ну, нового це те, що в течені 6 годин треба відкриту ампулу використати. Ну, як звичайна вакцина. Світлана Проскурняк – керівниця Слобожанського медцентру. Від коронавірусу вакцинувалася одна з перших. Говорить, у 5 амбулаторіях Слобожанської громади вакцинували 190 людей. Це медики, соцпрацівники та ті, кому за 80. Нині почали щеплювати аптекарів та священиків. Запевняє, у жодного, кого вони щепили, ускладнень не було. Таких серйозних не було. В 2 медичних працівників із вакцинованих була підвищення температури до 37,2. Все. Після вакцинації на протязі 3 днів телефонували їм медичні працівники, дізнавалися про стан їхнього здоров'я, то скарг не було. Усього амбулаторії Слобожанської громади отримали 370 доз вакцин. Решту планують доколоти до середини квітня. А повторні дози щепленим робитимуть вже у червні. Нині на Дніпропетровщині 205 амбулаторних пунктів щеплення від коронавірусу. Ще 3 запрацюють невдовзі. Більше 3 тисяч пацієнтів, мешканців Дніпропетровської області у віці старше 80 років ми вже прищепили. Більше 3 тисяч працівників закладів охорони здоров'я, госпітальних баз, більше майже 3 тисячі за первинної ланки. Всі плани, які ми перед собою ставили, всі, хто хотів щепитись із приватних закладів. Зараз завершуємо активне щеплення працівників фармацевтичного ринку. Щоб забути про пандемію коронавірусу, до кінця 2021-го треба щепити 70% українців. За підрахунками міністра охорони здоров'я Максима Степанова, для цього щомісяця потрібно робити 6 мільйонів щеплень. Втім, за півтора місяці в Україні їх вдалося зробити лише 320 тисяч. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».